прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Сховались в кущі, що лаптя визорвати довбані щі, та трохи в ущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар. Поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар. Байрактар.